задає прицільний удар за підступлю до чужого штрафного, майже з лінії штрафного майданчика. Ракіцький намагався заспокоїти партнера, який пропустився гольової помилки. А Володимир Шефалєв забиває гол, дуже важливий для своєї команди. Ще раз дивимося в простій ситуації. Втрачає м'яч Кочолава. Шефалєв наближується до воріт, можливо, навіть перетинає лінію штрафного. Пробиває лівою ногою і фактично спонталичує Андрія П'ятого. Це втрата м'яча. Плюс здалося, що Кочолава закрив погляд моменту для голкіпера донецької команди. І класний удар на протиході завдає восьмий номер київського «Динамо», відкриваючи рахунок у матчі. Три дійсно небезпечні моменти мали кияни за цей період. Третій